Чотири команди з різних шкіл Херсона знову зійшлись в інтелектуальній боротьбі. Вже вдруге в рамках проєкту «Щоденник» влаштовується класична гра «Брейнрінг» серед учнів старших класів. Цього разу конкурс відбувався на базі загальноосвітньої школи 53. Сьогодні на базі нашої школи грають чотири команди. Команда школи 1, 27, ліцей журналістики. Ну і ми в прошлом году були команда побідітелів на базі нашої школи. Ми сьогодні зустрічаємо наших гостей. Організація змагань була на високому рівні. Тут вам і таймери, і сигнальні кнопки, і живий музичний супровід. Отлично все обустраивают, также интерактивность, эти всякие кнопочки, например, проекторы. Естественно, нам всем нравится. За правилами гри у кожній команді по 6 учасників, яким ведучий ставить 5 запитань у кожному раунді, після чого в них є 1 хвилина, щоб відповісти правильно. Эти мероприятия очень сильно повышают общую эрудицию детей, повышают их знания, ну и, соответственно, логику, а также, возможно, и скорость принятия решений. Ну і також вони піднімають настроєння, так як стимулюють нас хорошими призами. Цей захід не залишився і без уваги голови благодійного фонду Устина Мальцева, який став почесним гостем змагання. Як відомо, молодий громадський діяч бере активну участь у житті молоді та її інтелектуальному та культурному відродженні. Діти повинні розвиватися, і я сьогодні сказав в обращенні своєму к молодому поколінню, що потрібно займатися самообразованням і самоусовершенствуванням, тому що це буде той залог успіху кожного із них, если они хотят быть лидерами в жизни. Мы сегодня поддержали проект «Брейнринг» и от фонда нашего, от благотворительного фонда Устина Мальцева передали подарки, комп'ютерні мишки, клавіатури, флешки для всіх призових міст. Зара Сатрян, Олександр Ларіонов, телеканал «Херсон Плюс».